Пан Василь – пасічник з 17-річним стажем. На його бджолиному господарстві вже понад 100 бджолиних родин, які завдяки активній співпраці людини і природи забезпечують Закарпаття природнім дивом – карпатським медом. От така бджолина рамка, на якій фактично пчоли розміщують свій розпліт, тобто свою малечу, і складають свої запаси. Кормові запаси, які складаються відповідно із бджолиного пилку або перги бджолиного хліба. І така шапочка, у нас є медова шапочка, де вони складають собі, заготовляють медочок. Вона його покриває такою восковою кришечкою. Це кличеться забрус. А під нею знаходиться мед. В таких, будемо говорити, нелегких умовах вони виживають і радують нас своєю товарною продукцією. Бджоли проживають у відповідних вуликах, які обладнані спеціально для комах. У кожному знаходиться близько 20 соток для виробництва меду. Важливо створити для бджіл правильні умови, зазначає пан Василь. Тоді і продукту буде більше. В одному вулику може проживати декілька бджолиних сімей, а це близько 2500 бджіл. Така стандартна даданівська рамка, на ній може розрахуватися, розташуватися близько 2500 бджіл. Тобто, в залежності від вулика, умовно кажучи, у нас тут є 20 рамок на 2500, відповідно, ми отримуємо близько 50 тисяч бджіл, може вмістити в себе такий вулик. Впливають на кількість меду і погодні умови. У Колучаві вони сприятливі, зазначає пан Василь. Тому цьогоріч розраховує на гарний врожай. Якщо хороша погода, вечором дощик, зранку сонечко, відповідно, пчоли мають можливість, є умови для того, щоб вони заготовили собі багато меду і злишком пасічник також мав певну продукцію. Та не менш важливим є вправна робота пасічника, адже саме людина створює для комахи сприятливі умови для виробництва меду. Догляд за пчолами, їхнє лікування, їхнє утримання, забезпечення хороших умов для її праці, там постійна ротація рамок бджолиних, дезінфекція. Тобто пасічник на протязі цілого року має багато роботи. На Закарпатті найпоширенішим є карпатський мед, зокрема лісовий та гірський. Він багатий на смак, корисні властивості та передає усе багатство пряних карпатських трав. Цінний, цікавий мед лісовий, гірський мед, мед високогір'я, різнотрав'я, весняний мед. Цілющі властивості меду забезпечені його найбагатшим складом, у якому присутні вітаміни, глюкоза, фруктоза, каротин, мінерали, білок, магній, калій, натрій, кальцій, залізо та глюкоза. Мед зміцнює імунітет, допомагає впоратися з хворобами, а вітамінозом та позитивно впливає на шкіру. Наш мед сміло можна віднести до якісних і хороших сортів меду, так як це екологічний край. Тут дуже великий різновид різної флори, рослинності. Наш мед відносять до поліфлорного меду. Тут є багато лікарських рослин, червонокнижних рослин. І якраз цінність цього меду полягає в тому, що це хороші місця для його збору. Сезон збору цілющого продукту розпочнеться ближче до середини червня, тому кожен матиме можливість скуштувати справжній та екологічно чистий продукт.